Якщо можна, я почну трошки з іншого. Я був народним депутатом трьох скликань і каюсь, я не був прихильником того, що Верховна Рада своє засідання проводить в прямому ефірі, бо я дуже часто бачив, як рішення не приймаються такі, які потрібні країні, завдяки тому, що значна частина депутатів працювали на камери. Це було завжди, але тепер, коли оці 2 місяці активної роботи конкурсної комісії, я не втомлююсь кожний день дякувати народним депутатам за одну лише норму, яку вони передбачили в законі про Національне антикорупційне бюро. Те, що засідання конкурсної комісії мають проводитися в живому мовленні. І ми працювали в прямому ефірі. Нам це було дуже важко, це було незручно, але завдяки цьому я впевнений, кожний тепер може можливість просто зробити свої висновки, а не лише за от ходом нашої роботи, а щодо наших аргументів, мотивацій, нашого рішення. Так, 176 претендентів. З них 70 ми відсіяли на етапі розгляду документів, бо вони не відповідали вимогам закону з формальних причин. Деякі з них опротестовувалися, але я ще не знаю судового позову, хоча, можливо, це є. 106 претендентів ми запросили на співбесіди. 21-го повторно. І з 21-го претендента ми проголосували за спрямовування 4 з них, тих, які отримали 5 і більше голосів від 9 членів конкурсної комісії, спрямували їх на спеціальну перевірку. 3 пройшли спеціальну перевірку. Ми як конкурсна комісія... А в чому заключалася ця спеціальна перевірка? В чому заключається ця спеціальна перевірка? Є законодавство чинне України, і закон про очищення влади, і законодавство, яке передбачає тих, хто призначається на високі посади, вони мають перейти перевірку відповідними органами, починаючи від податкової, прокуратури, СБУ. Це і вивчення їх документів, їх аналіз. Ну, можливо, у СБУ є такі відомості, ну, скажімо так, оперативні. Але, ви знаєте, за законом кожен громадянин України, який, скажімо так, проходив спецперевірку і йому довели, що він її не пройшов, він має можливість оскаржити це на суді. Я думаю, що пан Варичев це буде робити, принаймні я таке чув від нього на одному з ефірів. Отже, 3 претендентів – це пан Чумак, пан Ситник і пан Сірий, яких ми вже розглядали на останньому етапі. Ви пам'ятаєте ті дискусії, ми все проводили не лише в прямому ефірі, але перед остаточним голосуванням кожен з членів конкурсної комісії, він висловився з принципових таких позицій, як він себе буде вести при остаточному голосуванні. Ми висказали всі свої мотивації і такого, знаєте, принципіально такого філософічного характеру і персонального в тому числі. Скажу так, що багато хто сподівався, що це буде пан Чумак. Але те, що пан Чумак не отримав більшість голосів, це аж ніяк не говорить про те, що він, скажімо, ми його оцінили недостатньо або те, що він програв іншим. Просто ми дуже довго вагалися між собою, і про це я особисто говорив це під час засідання, і це є в ефірі. Я говорив про те, що нам, можливо, треба вийти з таких, знаєте, звичних для нас стереотипів, параметрів, з якими ми підходимо до людей. Що треба знаходити молодих, або якщо немає молодих, то хоча б нових людей. Бо суспільство настільки покладає очікування великі на цю структуру, що як тільки ми би обрали людину, яка достатньо відома і, можливо, і контрверсійно відома, то з нашої точки зору ми би не виправдали очікування тих, хто, і це теж було на Майдані, всі ж хочуть нових людей. З нашої точки зору Ситник і Сірий відповідали от таким нашим підходом. Але незважаючи на це, я вже сьогодні читаю в різних джерелах, на різних джерелах, і в тому числі в соціальних сетях, я вже завершую,
Я читаю зауваження, докери і десь і звинувачення на адресу конкурсної комісії. Один з народних депутатів прямо пише про те, як це ви могли. Як це ви могли обрати людину, яка працювала в правоохоронній системі попередніх часів, коли там влада була злочинна і таке інше. І ваш ответ. Так, вибачайте, а що ви записали в законі? Ви записали, ви поставили такі параметри, що людина має знати, тобто сфера правознавства, 10 років відповідного стажу, 5 років керівного стажу, і що ви хотіли? Я особисто думав би, я про це теж публічно говорив раніше, і на цьому закінчую. Щодо голови Національного антикорупційного бюро, можливо, деякі вимоги, які потребують правознавців, і в тому числі прокурорських робітників і інших податківців, можливо, що до посади голови це було не на першому місці. Це могли б міг бути і гуманітарій якийсь, якийсь свій наш Гавел або свій наш Маринович. Це могла б і така людина, але закон нам цього не дозволяв. Вопрос є у Вадима Карасюка. От ви говорили про те, що ну, Майдан, у Майдана був запит і є запит на нових. Ну, Чумак якраз і приймав участь в Майдані, і він там відігравав серйозну роль. Це перше. Ну, він був на Майдані, нічого. І дійсно відігравав. По-друге, розумієте, тут виходить так, що конкурс і процедура націлена на те, щоб обрати кращого, достойного. А у вас, що краще новий, а не кращий. А недостойний. Розумієте, от ви особисто задоволені таким вибором. Ви вважаєте, що цей вибір найбільш кращий, найбільш достойний, ну хоча б стрійці, фіналістів, або деякі взагалі когорти. Деякі наші колеги, це теж було публічно, ви про це знаєте, зокрема пан Зісельс, вони виходили з того, що ми маємо просто продовжити конкурс, що ми не зможемо з цих людей, яких ми розглянули, знайти, як ви сказали, достойні, найкращу, скажімо так, кандидатуру. Але ну, те, що ми вирішили більшістю голосів, ми вважали, що, скажімо, знаєте, ніхто не знає, хто найкращий. Ситуація показує. От кримська ситуація показала, що всі найкращі, хто був в державі, то майже всі вони опинилися зрадниками. Я говорю так, як воно є. Всі наші генерали там, які в Криму були. І все таке інше. Але ж вони були найкращі. Бо ціла система значить, були найкращі. В цій ситуації. Я говорю про це, я відповідаю на ваше запитання, не хочу від нього уходити. Я сам сказав про те, що у мене особисто, як одного з 9 членів комісії, не було такого кандидата, щоб я одразу сказав, о, оця зірка, яка зараз висвітлить все і тьма ну, зникне. У мене такої людини не було. Але ще раз хочу сказати, це не значить про те, що ані Ситник, ані Сірий не були такими людьми, зараз вже схвалений Ситник на цю посаду. Але не тільки від нього залежить. Дуже багато залежатиме від нас, від цих. Я вчора в одному із інтерв'ю сказав, коли мене черговий раз запитали, а чи ви впевнені, що в нього все вийде? Я сказав, слухайте, а чому ви всі чекаєте лише від нього? А що в нас до антикорупційного бюро у нас немає жодного закону, та в нас в кожному міністерстві відомстві є цілі структури, які мають боротися з корупцією.